Да, дивимося, поліція чомусь оперативно приїхала. Ну, ми навіть не викликали. Ми навіть мова не викликали, а чому ви приїхали, що сталося? Добрий день. Добрий день. Старший лейтенант поліції Сенч Михайло Михайлович. Прекрасно. Є у нас повідомлення на 102. Що, труби крадуть? Так. Да. Ну, так от, а хто позвонив? У нас 102 є лінія, зараз можу уточнити. Так, да, уточніть, будь ласка, хто дзвонив, бо ми не дзвонили. Ми ще не встигли. Так, да, отут труби, злодіянство таке, ми не знаємо. Так що розберіться. Ми не дзвонили, ми прийшли просто фотки зробити. А охрана не є нікого. Втікли? Так. Втікли. Нікуди нікого. Ми на машину березну. О, так. А, вон один стоїть, і все. Вон один стоїть. А, не охрана. Значить, не є охрани ніякої. Нікого не є, все безхозно. То люди все безхозно. Прийшли. Хлопці, може заберемо тут швидкою хлопцям, отправимо в АТО. Доста Закарпаття, я зов прийшли і нікого тут вже не є. Прикиньте. А позирайте, як файно, який трактор, бляха. То там, так би нам бліндажі копав, у нас не сепари все вибили. А то який трактор гарний. Далі подивіться, вони там викопали всю трубу з того боку. Там все розрито є. Але дякувати Богу, прийшла поліція, в нас поліція, це видите, ми навіть не визивали. Да. Хтось подзвонив, але не важно. Але то, ну, як видимо, то вони вже давно тут упали, але якось міліція то не виділа. Так вони розрили з другого боку, все, з того боку і ой, з того, і сімірок, сюди повністю йде траса розрита. Вірик, вони вже слідкували, так оперативно працювали. Як бачимо, труби цілком здорові, для чого їх нищать, ми не знаємо. Ось такий от сепаратизм у нас, а ще нас називають сепаратистами. Ось вам де сепаратизм. Так що перестаньте наші провладні гавкати дурницю, а займіться оцим злодіянством. Отак от. Ну все, коротше, поліція прийшла, сторожа нема, нікого нема, всі розбіглися. Що не викупали, вже продаву. 18 гривень літр солярки, ну то все це знають. Так. Все, коротше, далі буде. Так, а ну подивимося, чи а трактор чи на номерах. А ну, взагалі суперово. Так, а ну що то за КамАЗик? Є номер? А, ВС. Опять львовські. Бачите, всюди львовські. Не наші. ВС. О, і тут ВС. Все львовські. А де закарпатські? Бачите, другі друзі? Все львовські, не наші. Але нема нікого. Так, ця бочка повна. А? Т-150 без номеру закарпатські. Так, да, Т-150-ка безномерна. Ага. А тут ці балони, що тут? Який номер? Немає. Немає номера, другі друзі. Ні на тракторі немає. Так, да, це, навірно, закарпатська, так. Да. Євро-номер, хоча могли зачепити на неї. Коротше, як я розумію, це можна оформити як знахідку, правильно? Може бути і так. Грай, тут все балони, а де? Звісно, на колоці дерево, чи він хотіли устроїти, гадьониші. Дивіться, як тут у мені далі. Так, отак-то. А на що пояснення, хлопці? Та ту є, фіксуйте, та й все. Кулько можеш пояснень писати? Так що, дядь, давай. Ви прийшли, виявилися так, пояснення. Давай, конечно, звичайно, напишемо. Давай, Владик, пиши пояснення, я писав заяву вже низьке, а ти пиши пояснення. Все, не є питань. Все. Все, коротше, громадська організація ДОСА Закарпаття. А, у нас свідок, о, у нас свідок є. Свідок у нас є, до речі. Оформіть його як свідка. Я просто чую, кажу, охрану. Вони чують, що я охрану. Ай, да. Все, не важно, не важно, хлопці, не важно, все. Громадська організація ДОСА Закарпаття, Владик помахає, Азов. От, ми об'єдналися і рухаємося далі, так що об'єднуйтесь з діями, друзі, діями. Прийдуть гадьониші сюди, получать піздюлей, на тому запитання закрите. Все далі буде, пока.